Розширити географію допомоги, аби врятувати якомога більше життів. З початку листопада підприємства Метінвесту направили до лікарень 14 областей України майже 1500 тонн медичного кисню. Зокрема, більше 800 тонн рідкого кисню отримали від комбінату «Запоріжсталь», лікарні Київщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини. Співпраця триває із медиками Донеччини. Наша лікарня надає цілодобову допомогу пацієнтам, хворим на ковід, протягом останнього року. З кінця жовтня значно збільшилась кількість пацієнтів, хворих на ковід, які потребують постійної кисневої підтримки. На жаль, в кінці жовтня ми зіткнулися із проблемою постачання рідкого кисню до нашого лікувального закладу. На початку листопада ми звернулися до керівництва «Запоріжсталі» групи «Метінвест» за допомогою постачання рідкого кисню. Комбінат «Запоріжсталь» з початку листопада безкоштовно передав лікарні Волновахи 16 тонн медичного кисню. Це дозволило повністю забезпечити потреби лікування тамтешніх хворих на коронавірус. У зв'язку із стрімким збільшенням пацієнтів, які потребують постійної кисневої підтримки, потреба нашого лікувального закладу зараз складає до 2 тонн рідкого кисню на добу. Тому для нас це дуже важлива підтримка, яка надається Метінвестом, соціально відповідальною організацією Донецької області та на території України.